вашу донечку зано постити. Не чує ніхто, нема в сироти, нема в сироти роду рідного. Нікому мені пожалітися, нема до кого прихилитися. Nevesta je pripravená, Bohdan. Som si istý, že v dome sa nájde aj iná panna. Cnostná panna. Ako ťa volajú? Zubatá. Tak to skúsim do tretice. Отравила,
Твоя, устом брата отравила, устом брата отравила.